Україна та світ переживають ситуацію пандемії. Люди хочуть якомога більше дізнатися, що ж відбувається у Дніпрі та області. І ми сьогодні розкажемо вам, як працює рятувальна служба. І прямо зараз нам допоможе у цьому Олександр Шевченко, заступник начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації ГУ ДСНС у Дніпропетровській області. Дуже рада бачити вас, пане Олександре. З приводу того, що зараз відбувається, чи є на сьогодні, прямо на цей час, зміни і що сталося? Чи можете ви дуже коротко охарактеризувати ситуацію? Я хотів би сказати, що загалом ситуація, як в цілому світі і в Україні, нас в області, така, що щодня нас кількість постраждалих, чи ті, в яких позитивний висновок щодо наявності коронавірусу, збільшується. У нас на сьогоднішній ранок на території області клінічно підтверджено 8 випадків, із них 5 по місту Дніпру та 3 по Кривому Рогу. А загалом 21 громадянин знаходиться з підозрою на коронавірус, але ще відповіді немає. З них 13 по місту Дніпро і 8 по Кривому Розі. Я думаю, що цифра не остаточна, щодня вона буде змінюватися. Ну так, є ті люди, які одужують потихеньку. Так, у нас є такі, що одужують. На сьогодні у нас із тих, що одужали, у нас така кількість... 6 громадян нас одужали. Одужали. Ну, бачите, в принципі, якщо так охарактеризувати в цілому, то ситуація, можна сказати, що більш-менш коригуємо, так, стабільно. Так, в порівнянні з іншими регіонами України, ситуація на території нашої області, я сказав би така, контрольована і ще не перейшла у розгляд неконтрольований. Так, так. Поки що все добре. Я хотіла запитати саме вас, як працює і ваш відділ, і взагалі, як зараз реагування відбувається, що зараз зроблено службою, так, які дії найактивніші зараз ви проводите, і з прикладів міста та області, будь ласка. Я хотіла, що з першого дня, коли був оголошений в державі карантин, наша служба прийшла на посилений варіант несення служби, і ми готові до виконання завдань будь-яких за призначенням, цілодобово, у режимі 24/7, скажімо так. Стосовно безпосередньо ситуації, пов'язаної з коронавірусом, нами було створено додаткове групування сил, чисельністю 155 чоловік. Ми в кожному нашому підрозділі, а підрозділи у нас розташовані в кожному місті нашої області, ми створили спеціальну групу осіб, діяльність яких спрямована виключно на заходи по коронавірусу. Серед заходів, які на нас покладені зараз, це санітарна обробка доріг, територій, об'єктів, це оповіщення населення стосовно правил поведінки, а також санітарна обробка транспорту. Загалом на сьогоднішній день нашими підрозділами в різних містах області оброблено понад 1300 кілометрів автодоріг і прилеглих територій. Лише за минулу добу така протяжність становить понад 200 кілометрів. 200 кілометрів. Ну це багато, але чи це повна та міра, яка потрібна? Я б сказав так, що це немало, але це недостатньо і, на жаль, не охоплює всі транспортні маршрути, які є у нас на території області. А як ви визначаєте ті, які треба обробляти? Наприклад, по місту Дніпру, от 2 дні назад ми здійснили санітарну обробку. Ми залучили до цього 10 наших автомобілів і пройшлися по 10 маршрутам, які ми розробили. І вони були визначені, виходячи з того, де зараз функціонує транспорт. Ті маршрути, які визначені місцевою владою для оперативного перевезення. Це центральні, так, райони? Так, так. Це в основному центральні. І повторюю ще, що основне зусилля ми робили не на санітарну обробку проїжджої частини, а безпосередньо тих місць, де ходять люди. Це тротуари, це прилегла територія, а також зупинки. Тобто ті місця, де, ну, зараз я сказав, казали про масові скупчення людей, але де групові скупчення людей. А ви знаєте, в магазинах дуже багато людей. Всі ж на жаль, ми по об'єктам ми зараз не працюємо, хоча ми готові теоретично для цього, да і практично на теж. Основні наші зусилля спрямовані на ЧС патрульної дороги, на зупинки громадського транспорту, а також за зверненням влади на медичні установи. Тобто ми їх робимо, а також транспортні засоби. Слід сказати, що зараз в області у нас приходить по декілька автобусів, які привозять нам наших громадян із аеропорту Бориспіль, з Києва, які з'їжджаються з усіх країн. Їх влада доставляє до міста Дніпра, на територію області, а наші підрозділи всі автобуси, всі транспортні засоби, які залучалися, здійснюють санітарну їх обробку. А людей, от як їхні речі можна обробити? Чи це вже кожен індивідуально це робить? Це вже кожен індивідуально, на жаль, так, в повному обсязі обробити особисті речі цих громадян, які прибувають, їхній одяг, там, якісь обиття, валізи, неможливо тими засобами, які є у нас. Тому ми... А що є у вас на сьогоднішній день, чим ви обробляєте? У нас в нашому розрахунку є група радіаційно-хімічно-біологічного захисту, це по місту Дніпро. Це фахівці, які діяльність спрямована на боротьбу з хімічними забрудненнями, які оснащені відповідним чином. Для обробки у них є ранцеві оприскувачі, за допомогою яких ми оброблюємо ці транспортні засоби. Стосовно речовини, це, як правило, хлор-місні, вони можуть різні, але за рекомендаціями Міністерства здоров'я це будь-який хлор-місний засіб. Ну, хлорамін може бути, так? Останнім часом це, як правило, гіпохлорид натрію, який ми отримали з нашого підприємства з Кам'янського, з Дніпроазоту, який нам надав цю речовину. За рекомендаціями МОЗа ми здійснюємо його, готуємо розчин. Розводити вже до з водою, який був би безпечний для громадян. Незначні концентрації. І вже ним ми оброблюємо все. І транспортні засоби, і дороги, і об'єкти. Тобто він підходить для обробки усього? Так, за рекомендаціями, я повторюю, це не наша ініціатива, це не ми придумали. Є відповідні у нас органи, які визначають, яким чином, в якій концентрації, якими речовинами все це оброблюється. А людям треба, от коли вже відбувається така обробка, особливо доріг, треба їм, мабуть, сидіти в квартирах, не виходити, як ви оповіщуєте населення? Скажімо так, що перед тим, як обробляти ту чи іншу територію, ми звертаємося до засобів масової інформації, інформування місцевого населення, що в такий-то час буде здійснюватися. Ми цю обробку здійснюємо у супроводі екіпажів поліції, включаємо відповідні сигнальні маячки, навіть і гучномовці, і прохаємо громадян відійти в сторону, тому що, звичайно, так. Хоч цей засіб і безпечний, але все може бути. Може, якась алергія, дійсно, може погано зреагувати. Також ми прохаємо не залишати на цих маршрутах транспортні засоби на узбіччі. Проте, як показує практика, не до всіх доходять наші вимоги. Ну, я думаю, що, знаєте, люди ж ще не зовсім готові. Тобто, коли будуть знати і розуміти, що це необхідні міри захисту, то я думаю, що вони будуть вже все це робити. Ви знаєте, на жаль, на превеликий жаль, всі ми спостерігаємо за кількістю наших громадян на вулицях, незважаючи на призиви до самоізоляції. Але кількість населення, яке ходять по вулицям без засобів захисту. Тут на ум приходить таке прислів'я, що тільки страх породжує дисципліну. Тобто, поки наші громадяни не злякаються, поки вони почувствують для себе страх. Пане Олександре, а скажіть, чи готова служба, чи готові рятувальники до спалаху? Ну, якщо, наприклад, так, ми, звісно, ніхто не хоче, але якщо буде ось така ситуація. Я розумію, в питанні готовності є декілька аспектів. Є моральний аспект, є матеріальний аспект. Стосовно морального аспекту, всі наші співробітники готові день і ніч працювати, не жаліючи себе. Стосовно матеріального забезпечення, на превеликий жаль, ми Народна служба порятунку. І сказати, що тобто, у нас є все те, чим нас забезпечила держава. На сьогоднішній день, на початок карантину, кількість тих засобів захисту, які нам були необхідні, вона була, ну, нездовільна, скажу так. На сьогодні, навіть за останній тиждень, ми отримали, я врахую, непогану допомогу від державної служби у вигляді 3000 респіраторів, від обласної державної адміністрації – це 5000 респіраторів. Так, це вже щось, але якщо говорити про затяжний спалах інфекцій і якісь масові, цього буде явно недостатньо. Ну це ж на сьогоднішній день те, що ви отримали, а чи планується далі ще допомога? По тій тенденції, яка є, планується, і ми надіємося, що і з боку обласної адміністрації, і з боку місцевих органів влади ми будемо отримувати допомогу. Я б сказав, це не допомога. Ну це необхідність. Це необхідність, так. Кожен керівник, чи то району, чи то громади, чи то будь-якого об'єкту, повинен розуміти, що для того, щоб провести якісь заходи, навіть за вашою допомогою, нам також необхідно нас чимось забезпечити, ну хоча б елементарним, тими самими розчинами. А що потрібно зараз, от на сьогоднішній день? Те, що потрібно всім службам, які реагуються. Це засоби захисту, респіратори відповідного класу захисту, це респіратори класу FFP2 або FFP3, це навіть медичні маски, це дезінфекційні розчини, це костюми біологічного захисту, які б захищали від цього вірусу. Не кожен костюм, не кожен халат захищає, і не кожна маска захищає від цієї напасті. Це те, що необхідно для того, щоб провести ефективну якусь санітарну обробку і, саме головне, зберегти життя і здоров'я рятівника. Так, скажіть, будь ласка, пане Олександре, от виходячи з того вашого досвіду, який вже на сьогоднішній день ви сформували, чи достатньо людині тієї звичайної медично-марливої маски, яка є? Чи достатньо тих рукавичок? Можливо, їй треба і справді і захисний халат, і, можливо, щось іще, те, що ви використовуєте? Ну, тут я скажу так, що все залежить від того, чим займається ця людина. В звичайному побуті, для звичайного громадянина, якщо ти знаходишся вдома, то перший і самий вірний спосіб захисту – це самоізоляція. Але якщо… Але ж треба, в магазин треба, в аптеку треба. Так, то звичайна медична маска, вона здійснює захисні властивості, але слід пам'ятати, що це максимум 2 години. Тобто до 2 годин. В іншому випадку вона не захищає. І ці маски, як правило, потрібні тим, хто вже чує якусь там недугу в себе, якого є якісь виділення, ну, мокроти, мається на увазі кашель чи чхання. Тобто не від зовнішньості захистити, а захистити навпаки тих людей, які з вами виступили. Але беручи до уваги досвід Китаю, а Китай для себе вирішив, що в такій ситуації кожен громадянин умовно хворий. Умовно хворий. Ми не знаємо, хто з цим спілкувався. Тому 100% масочний режим був введений і на території Китайської Республіки, а також намагаємося ми і в себе допомогти, щоб всі громадяни, які знаходяться поза своїх домівок, ці маски застосовувалися. До тих фахівців, які безпосередньо спілкуються з захворілими, чи з підозрілими, чи з тим, у кого якісь є симптоми, маска безполезна. Вона взагалі. І там зовсім інші засоби захисту. Це респіратори з класом захисту FFP2 або FFP3. Ці цифри і абревіатура – це європейська класифікація засобів захисту. Вона може бути іншою, американською, китайською, будь-якою. Але вона повинна відповідати оцим критеріям. А вони є у вільному продажу? У вільному продажу вони і раніше були. Це звичайні засоби захисту промислові, які використовуються на підприємствах від пилу, від бруду, від якихось аерозолів, які є на виробництві. Тобто це не якісь спеціалізовані засоби захисту. На жаль, з початком карантину їх кількість зменшилася. Да. І дефіцит дійсно є, а ті ж, які пропонують нашим громадянам, ціна їх, на превеликий жаль, не для всіх це горе, а для когось це і бізнес. Так. Пане Олександре, ну от окрім того, що зараз карантин і такі заходи потрібно вжити, є іще і постійна ваша робота. Так, трапляються ж випадки, можливо, десь пожежі, можливо, десь щось іще. Як ви встигаєте реагувати? Чи вистачає фахівців, спеціалістів, чи вистачає техніки, щоб і виконувати звичну для вас роботу? Я хотів сказати, що всі ці заходи, які ми виконуємо стосовно запобігання поширенню інфекції, вони всі виконуються на тлі тих завдань, які ми виконували щодня. На превеликий жаль, кількість пожеж, кількість дорожньо-транспортних пригод, кількість інших випадків, які потребують нашої допомоги, не зменшується. Щодня, крім ситуації, пов'язаної з реагуванням на коронавірус, ми щодня близько 90 виїздів наші підрозділи по всій області здійснюють. Щодня ми маємо близько 40, а то й більше пожеж. У нас, наприклад, з початку року, лише за минулу добу 77 виїздів здійснили, з них 31 пожежа, 14 допомог і один випадок по виявленню вибухонебезпечних предметів. А загалом у нас щомісяця, чи з початку року, загальна кількість виїздів сягає близько 5 тисяч. Це більше, ніж минулого? Ні, це не більше і не менше, це звичайна картина. А хоча люди сидять зараз на карантині. Ви розумієте, вони повинні сидіти на карантині, але та кількість пожеж, особливо те, що стосується пожеж в екосистемах, коли випалюється суха трава, сухостої, там очерети. Всі, мабуть, були свідками тут в соцмережах випадок, коли шашличок один чоловік пожарив, а внаслідок цього три наші підрозділи виїхали для гасіння тієї пожежі, яка внаслідок цього шашличку вийшла. Це жах просто. Так, це жаль, і ми звертаємося до громадян, що люди, думайте, що ви робите. Пане Олександре, ну зараз є у вас така можливість звернутися іще раз до тих людей, які, можливо, ще не почули. Можливо, вони вас зараз послухають. Будь ласка. Ну, тоді я хотів би звернутися до наших співвітчизників з двома проханнями. Перше – це дотриматися в повній мірі тих рекомендацій і правил, які зараз звідусіль, з телебачення, радіо, соцмережі до нас, до всіх направлення стосовно правил поведінки при коронавірусі. І перше, наперше – це звести до мінімума спілкування з зовнішнім світом. Мається на увазі і з родичами, і з дітьми, і таке інше. Зараз є канали зв'язку, можна і без особистого спілкування. Ну а по-друге, це забезпечення пожежної безпеки, як у побуті, у своїх домівках, так і особливо на території. Бо відчуваю, що багато хто використовує цей карантин для вирішення своїх проблем на дачах, на присадибних ділянках. Думайте, що ви робите. Пане Олександре, я вам дуже дякую, я бажаю вам сил побільше. Тримайтеся, всі тримаємося, так? І я знаю, скільки у вас зараз роботи, вдвічі більше, але переживемо цей період. Я також сподіваюся, що все буде добре і у нас в області, і в цілому в державі. Дякую вам дуже, а ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.